Вітаю вас! Ефір ITV продовжить програму «Сундбо онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Наприкінці минулого тижня ректор СМДПУ професор Юрій Ляной взяв участь у засіданні секції з фізичної культури і спорту відділення вищої освіти Національної академії педагогічних наук України. Відбулося воно на базі Дніпропетровського державного інституту фізичної культури і спорту, який очолює призер Олімпійських ігор Монреалі з боксу, заслужений майстер спорту, доктор педагогічних наук професор Віктор Савченко. З головною доповіддю про законодавчі, економічні та наукові аспекти у сфері фізичної культури і спорту України виступив ректор Національного університету фізичного виховання і спорту України, доктор економічних наук професор Євгеній Імас. Відбувся круглий стіл «Актуальні проблеми підготовки спеціалістів галузі фізичної культури і спорт», учасники якого обговорили проекти стандартів бакалаврського ступеня спеціальностей фізична культура і спорт та середня освіта, спеціалізація фізичного виховання. Участь у ньому взяв і завідувач кафедри теорії методики фізичної культури Інституту фізичної культури, доктор наук з фізичного виховання і спорту, професор Олександр Томенко. Учасники засідання підтримали проекти стандартів, а їхні керівники пообіцяли, що вони будуть затверджені в Міністерстві освіти і науки України одними з перших. Нещодавно група скаутів Миколаївської області відвідала своїх колег з центру «Сигнал» СумДПУ імені Макаренка. Сумський педагогічний університет надав можливість лідерам громадських організацій провести цікавий обмін досвідом роботи, організувати ігровий майданчик аніматорів, відвідати музей Антона Семеновича Макаренка, почастувати гостей стравами домашньої кухні. Гості з Миколаєва побували з екскурсією в обласному центрі, а також відвідали музей відомого мандрівника і дослідника Олександра Булатовича в Луциківці. Зустріч дітей і підлітків відбулася в рамках соціального проєкту «Скаути для України», започаткованого Національною організацією скаутів України. З найбільш активних скаутів «Сигналу» учнів загальноосвітніх шкіл номер 9 і 25 сформовано групу, яка найближчим часом має відвідати Запоріжжя. Останнього жовтневого дня на базі гуртожитку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського опікування, відбувся розважально-культурний захід «Свято осені». Студенти-волонтери, майбутні фахівці соціальної сфери, організували шоу-виставу «Свято осені» і провели рухливі ігри. Своєрідною родзинкою став майстер-клас з арт-терапії мистецтвом з виготовленням панно сухофруктів, кави та інших дарів природи, проведений викладачами і студентами навчально-наукового інституту педагогіки і психології. Мешканці соціального закладу із задоволенням розробляли авторські композиції і в кожній роботі розкрилися індивідуальність і креативність кожної особистості. Свято осені дало можливість відпочити від напружених буднів, поринути у світ прекрасного, навчитися цінувати кожну мить життя, проведену у колі друзів, знайомих, однодумців і просто людей, небайдужих до долі інших. У четвер, 3 листопада, Сумський педагогічний університет приймав учасників всеукраїнського проєкту «Олімпік Лаб», який НОК України реалізує за підтримки Міжнародного олімпійського комітету. Автограф-сесія для них заняття не нове. Однак, зізнаються, дещо незвичне. Місцеві зірки вітчизняного спорту таким чином популяризують олімпійський рух на Сумщині. Різне пишу, передавагаю діти, іменно поживання пишу, автограф ставлю. Вони узнають іменно, ну, іменно про нас узнають, бо багато ж, може, хто і не знає. Узнають, що є такі спортсмени іменно в Сумах, які показують високий результат, і вони будуть стремитися, щоб показувати теж високий результат. Те діти, у кого є мечта, для них це особливий день, тому що вони можуть очередной раз получить какое-то вдохновение, да, и узнать какие-то, возможно, секреты. Відомі спортсмени зізнаються, самі мають кумирів і охоче б з ними поспілкувалися. Мы даже, в принципе, и сейчас не отрекаемся от них бегать. Мы же видим элитных спортсменов, топ-спортсменов. И самим интересно с ними сфотографироваться, там,
прикоснуться, посмотреть, что да, это реально. Как дети смотрят на нас, так мы смотрим на элиту мировую. Мне всегда хотелось пообщаться с успешными спортсменами, как-то вдохновиться, не знаю, получить какой-то опыт. На самом деле это очень сложно, да, вот найти такой момент, когда можно вот лично увидеть этого человека, у него что-то спросить, попросить автограф. И я считаю, это так вдохновляет. Охочих отримати автограф не бракує. Вихованці дитячо-юнацьких шкіл міста таку нагоду змарнувати не могли. Тим паче в майбутньому прагнуть повторити успіхи своїх старших колег. Вони місті з нами займаються. Ось автографи вже взяли. А мрія у юних спортсменів одна на всіх. Яка найвища вершина для вас може бути? Я думаю, олімпійська перемога. Такий формат спілкування титулованих та юних спортсменів – задумка обласного осередку НОК. Щоб діти наглядно бачили історію розвитку Олімпійських ігор, Олімпійського движення, знайомство зі спортсменами нашої області і також Олімпійська вікторина вже по темі Олімпійської історії. Я думаю, що діти в школах, в общеобразовательних школах проходять олімпійські уроки, проводиться Олімпійська неділя, на яких вони проходять тему олімпійської історії, але це ще раз, мабуть, наглядно побачити все ж і запам'ятати. Новий проєкт «Олімпійська лабораторія» – справжній екскурс в історію олімпійського руху. Він має статус всеукраїнського та проходить за підтримки Міжнародного олімпійського комітету. Анатолій Кравченко, Сергій Матенко, АТВ. Далі у програмі «Сундепо онлайн» – інформація про успіхи студентів педагогічного університету на спортивних змаганнях. Асоціація розвитку мініфутболу Сумщини свій третій зимовий сезон почала кубковими матчами. На стадії 1/8 фіналу суперничали команди вищої ліги і першого дивізіону, і я б не сказав, що всі поєдинки завершувалися за явною перевагою фаворитів. З недільних зустрічей цікавими були протистояння за участю пари лідерів першої ліги за підсумками літнього чемпіонату міста, які склали гідну конкуренцію середнякам міської вишки. Краща команда першої ліги «Сагасіта» суперничала з «Сумихімпромом» СДПУ і вже у дебюті двічі пропустила. На 6-й хвилині Віталій Катеринін, опинившись на оперативному просторі перед воротами суперників, вишукано переграв кіпера, вивівши студентів педуніверситету вперед. А за хвилину потому Антон Кончаков замкнув фланговий простріл вздовж воріт «Сагасітас» і рахунок вже 2-0 на користь Гладова з Кравченком і компанії. Під завісу першої половини матчу у складі «Сумихімпрома» СДПУ голом відзначився Юрій Кобушко. І завдання для першолігового чемпіона стало з розряду нездійсненних – 3-0. А на 35-й Кончаков оформив дубль і з четвіркою проти нуля на табло «Сагасітас» не на жарт засумував. Втім, скориставшись тим, що «Сумихімпром» СДПУ вже повірив у свій успіх, блакитні впродовж хвилини на 38-й і 39-й двічі змусили студентів починати з центру після дублю Руслана Костенка. Ті вчасно схаменулися, і гол Артура Тодора на 45-й хвилині матчу став логічним завершенням цього протистояння – 5-2. І чвертьфіналістом кубкового турніру РМФС став «Сумихімпром» СДПУ. Отже, черговий випуск програми «Сумдепо онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знов зустрінемось у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!